Дорогі браті і сестри українці, іде війна, і ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб над головою було мирне небо, і для того, щоб ворог не прийшов у наші домівки. Андрій Богемо-Шараскін, командир 2-ї роти 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору. Цікава історія, власне, з аеропортом. Ну, викликали з добровольцями в чергову ротацію на аеропорт. Ми приїхали вночі, коли по дню ми подивилися, що це. Ну, хороші декорації для якогось блокбастера. Це було період затища. А от по дню наступного дня почалися активні дії, ці хвилеподібні атаки, наступи, обстріли. Не туди валіть, не треба ж в одне місце валити. Ніже, вище. Дальше. Ну, служиш дальше? Дальше, так. В армії я не служив, але на вишколах всю весну ми займалися якраз підготовкою до військової справи. Тому найкрутіший десантник, не той, який швидше всіх бігає, стріляє, б'ється в рукопашну чи заміновує, розміновує, а той, хто може це зробити в критичний момент. Одна справа – показові виступи, коли... а інша справа – бойові дії. Куди целишся, туди попадаєш, Богема. Ну, кожна нормальна людина боїться. Інше питання, як ти справляєшся зі своїм страхом? І який це вид страху? Страшно не виконати завдання, не виправдати сподівання, які на тебе покладають твої друзі. Звісно, підкрадається такий тваринний страх, самозбереження, який тебе сковує. Але свідомо ти вже знаєш, куди йдеш. Вперше, це на одній з позицій, коли ми помітили пересування в групи, і у нас був наказ її знищити. Не допустити їхнього проходу нам в тил. Ну, це було перше бойове зіткнення. Ні злості, ні страху в цей момент. Тут якраз просто виконання завдання. По два попарно, не по одному, попарно. Стой, блядь, на три. Вот он зарядился на три. Три, бэм, под мост. Війна така штука, на якій, ну, як один з елементів обов'язкових, це, мабуть, те, що когось доведеться таки вбити. І тут, якби, питання тільки розставлення пріоритетів. Чи отримую я задоволення від цього? Абсолютно ніякого. Чи я би проводив там хоч лишню одну годину в зоні бойових дій, якби б не було в цьому необхідності? Абсолютно ні. Я це сприймаю тільки як необхідність, крайню необхідність. Я ніколи не підраховував, скільки нас обстрілюють. Просто є там певні години визначені, до яких ми вже звикли. Коли починаються обстріли, і коли йде щось не по плану, раптом немає обстрілу, тоді це стає дивиною. Просто вони можуть бути затяжні, можуть бути з перервами, обстріли можуть бути взагалі непрогнозовані якісь. На початку листопада було кілька днів, коли взагалі була гнітюча тиша. Ні обстрілів, ні атак. Нічого взагалі. Якийсь поодинокий постріл зі стрілецької зброї і все. Це було дивно. Окопи!
просто та кількість, яка сипеться щоденно, і протягом такого тривалого часу різноманітних зарядів по приміщенням терміналів, вона тяжко піддається навіть аналізу, скільки всього можна підірвати такою кількістю боєзапасів. А от і тому і народжуються легенди про те, що там невідомо куди пірнають, як виживають. Нічого надзвичайного у цьому немає. Солдати мають зайняти позиції і мають їх облаштувати з розрахунку якраз на такі випадки. Тому якби це тільки злагодженість роботи і фізичної роботи також дуже багато проведено з тим, щоб облаштувати вогневі позиції, додаткові позиції, в яких можна перечекати найбільш масові обстріли, бомбардування. Це тільки складова цієї військової роботи. Всім привіт! Колпачок! Росомаха. Знаєш, що є фонда. Гайдамака. Кіборг головний. І зразу типу фотку. Те, що нас називають кіборгами, я почув з телефонної розмови, власне, у терміналі. Дзвонила журналістка, каже: "От ви кіборги, де ви знаходитесь?" Я кажу: "Зараз ми якраз проводимо зачистку терміналу одного з поверхів." А от оголосив бійцям про те, що вони кіборги, про те, що у Києві ним пишаються. Всі відразу сказали: звісно, щас полігчало, хух. Можемо працювати? Можемо. І пішли далі працювати. В спілкуванні між бійцями, чи в терміналі, чи на позиціях, чи ми не використовуємо по відношенню один до одного терміну «кіборг». Хіба в жартівливій формі. Кіборг – це зі сторони, це набуте. Воно не виросло у нас. Тому ми можемо тільки жартома один до одного так називати. На місцях ми по мірі можливостей облаштовуємо свої позиції з таким чином, щоб можна було провадити абсолютно повноцінне життя прямо на бойових позиціях. Термінали, вони зараз загероїзовані, і це, мабуть, і добре, і правильно, хоча б таким чином це як привертати увагу суспільства до того, що все-таки в країні йде війна. Хоча це лише одна з зон бойової відповідальності і бойового зіткнення. Є по всій лінії фронту маса точок зіткнення, про які зараз не говорять, але які не менш героїчні, де йдуть втрати, де йдуть протистояння. Просто термінал, мабуть, більше розкручений. Кіборги час від часу сплять. Вони провалюються в сон і по тривозі знову прокидаються. Завжди не вистачає сну. Сну, смачно поїсти, звісно, зізвонитись з рідними, близькими, переговорити, побудувати якісь плани на майбутнє. Але 80% всього часу, якщо не 90, це просто тяжка фізична робота. Це підготовка позицій, це підготовка нових новобранців, це наради, розвідувальна діяльність, зведення все в кучу, комунікація між штабами, комунікація з окремими частинами військовими. Розумієте, проблема ділиться на дві категорії, які невідворотні, які відворотні. З невідворотних проблем це була, звісно, одна – це втрата наших побратимів, які справді герої. А тимчасові проблеми там, з відсутності якогось там гарячого харчування чи води – це тимчасові проблеми. Бої можна поділити на різні категорії. Є психологічно, є фізично важкі.
фізично важкі бої, вони з однієї сторони простіші, а з другої сторони все-таки ти виснажуєшся від постійного переносу боєзапасу, від активних рухливих дій. А є психологічно важкі бої, коли моменти вичікування, і от коли здається, що ще трішечки, і ти можеш не витримати і здатись. Нара! Маловато буде. Найяскравішою такою, от таким моментом от було якраз в терміналі, коли підтвердили інформацію військова розвідка про те, що можливе використання по території аеропорту систем Буратіно, систем термобаричних зарядів. Тому що вони зайшли на територію України і їх намагаються вичислити. І підтвердили їх присутність. Тоді от, чисто психологічно було надзвичайно складно. А от ми вже всі попрощалися один з одним з побратимами. От, тому що тут, якщо від звичайних розривів, вибухів можна заховатися хоча б там в якійсь нульові рівні, то тут вся підступність цих термобаричних зарядів в тому, що вони випалюють весь кисень. А от, і навіть якщо ти уцілієш від вибухової хвилі, то без кисню ти не виживеш. 10 годин очікування. 10 годин очікування, ми вже всі обійшли, майже ніхто не спілкувався один з одним. Вже всі просто, ми навіть телефони повиключали. Це тоді вперше я зі свого мобільного витер всі дані, тому що якби вони потрапили до інших рук, було б якось не комільфо. Тоді ми попрощалися зі всіма. Зброя у нас була абсолютно різноманітна, починаючи від мосинок, закінчуючи сучасними птурами, от, і протитанкові різноманітні засоби, і що завгодно. Слава Богу, ця зона бойової відповідальності забезпечується стабільно і добре боєзапасами постійно. З птура жодного разу не стріляв. Є спеціалісти, а от у мене позиція така. Тобто ти не обов'язково маєш знати все і про все, але свою ділянку ти маєш знати досконало. Шановні друзі-волонтери, зараз знову будемо вам дякувати за подарунки, які ви нам робите. І взагалі за те, що ви повністю забезпечуєте, мабуть, всі воюючі підрозділи України. Волонтери в нашому випадку, в випадку добровольчого українського корпусу, це ключова позиція. Ми до цього часу не єдиний нелегалізований добровольчий підрозділ, а от, який абсолютно без забезпечення зі сторони держави знаходиться в зоні бойових дій і проводить активні бойові дії. Єдиний. Жодної одиниці зброї від армії якби ми не отримали. Навіть по статистиці, яка подається з АТО, наші загиблі побратими не фігурують у ній. На війні існує своя дивна економіка, де якраз офіційно і неофіційно оголошуються там суми, цифри. А от, за тіла, а от кого на кого можна міняти, кого на кого не можна міняти, хто скільки коштує, солдати яких підрозділів скільки коштують, а от скільки там можуть взяти за наших бійців.
Скільки ми можемо попросити за когось, якщо це там військовослужбовці Російської Федерації? В принципі, це працює, тому що і одна, і друга сторона забирає свої тіла з-під вогню. Оголошуються тимчасові технічні перемир'я, технічні, радше я б їх назвав, коли одній чи іншій стороні необхідно зайти, забрати своїх 200-300 і тоді відновлюються бойові дії. Струною друзів відправляють уже потім, там далі, де є можливість взяти труну і все інше. Навіть тіла треба виносити на руках. На бойових позиціях це бойові втрати, які просто як необхідність потрібно зробити, перегрузити чи в бетер, чи ми навіть зверху на козирьок башні танку лежили друзів, побратимів. Зараз нам, на щастя, вдалося всіх наших побратимів, які загинули, вже поховати. Правда, це гордість. Це славна смерть. Людина, єдине, що знає точно, це те, що вона помре коли-небудь. Але ці люди, які зробили свій свідомий вибір, вони знають, що це така робота воювати, де один з побічних ефектів – те, що тебе можуть убити. Якщо ти допускаєш думку про те, що зараз от десь якийсь от відчай і щось, ти вже не боїться. Якщо емоції переважають, ти вже не можеш адекватно оцінювати ситуацію. Тому будь-який цей момент емоційний, якби ти його відправляєш на потім. Я надзвичайно пишаюсь своїми побратимами. Люди, які не змогли сидіти на дивані, спостерігати за всім у новинах і в телебаченні, а які прийшли і вирішили долучитися. Тому 80-90% це люди без військового досвіду. Це люди, які проходять через вишкільну базу початкову, і які приходять і вже знаходять своє місце у бойовому батальйоні. Це люди, які свідомо йдуть на те, що боронити свою країну і не очікуючи за це нічого. Про таких людей писав Франко. Так, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. Гімн дуже часто звучить в терміналі, часто звучить з одного боку, він звучить, коли якісь відчайдушні такі моменти відбуваються для підняття бойового духу. Звучить гімн, звучить українські народні пісні. Хочемо заспівати для вас «Славня». Він трішки відрізняється від нашого державного гімну. І хочеться, щоб ви його почули. Розсвітає в Україні і слава, і воля. Розсвітається українцям сонце правди доля. Повертаючись до гімну, все-таки варто переписати початкові хоча б слова. Бо це ж кармічні речі, так як і перевернути прапор, як і гімн переозвучити. Бо ще не вмерла, а от це, звісно, ми його вічно переінакшуємо. Чи пізно закінчаться відкриті бойові дії, ті, які зараз ідуть протистояння. А от вони перейдуть в іншу форму.
І наше завдання якраз зберегти серце, розум, тіло для продовження боротьби, для того, щоб якраз повернути Україні українське і таки спробувати, не спробувати, а таки будувати вже, будувати нарешті свою незалежну державу. Я з задоволенням як до війни, так і після війни буду займатися творчістю. Я актор, режисер, постановки, ролі. Мама моя надзвичайно чудесна жінка, яка переживає все. Вона от на якомусь такому вічному моменті емоційному, цікавому. От, її дуже характеризують там от, телефонний дзвінок. От. Алло, привіт, мамочка. Ой, як я рада, що ти живий. От вона так просто добре і здорово от вміє підняти настрій, яка вау, здорово. І здоровий, так, і здоровий, живий, і здоровий. Ну все, це моя сестричка з бандою своїх дітей, моїх племінників. От, вони здоровські, класні, дуже підтримують. У нас просто дуже з дитинства близькі відносини. Це дочка, яка мені телефонує, каже: «Привіт, Богема». Кажу: «Привіт, доця. Ну як там? Ти мені гради сфоткав?» Кажу: «Ти знаєш, я відправляю час від часу, там танки, все інше, їй цікаво». А от кажу: «Ну, на жаль, гради не було можливості сфоткати». Моїй дочці 9 років, вона з своєю мамою живе у Львові. А от, на жаль, останні років 5 ми не живемо разом. Але я притримуюся цієї думки, що найголовніше, мабуть, краще у дитини буде двоє люблячих батьків, ніж окремо дитина і батьки, які не можуть зрозуміти один одного. А от, тому я дуже сподіваюся, що війна швидко закінчиться, і ми знову будемо дуже часто бачитися. Давня козацька традиція, до всього відноситись з гумором. Гумор, взагалі, як захисна реакція організму, дуже допомагає вижити. Якщо ми будемо все на повному серйозі сприймати, якби врешті-решт у нас нічого не залишиться, ми розплавимося. А от весело посміятися навіть один над одним, що ми робимо частенько, це допомагає зняти лишню напругу. Я вірю в Бога. Якщо чесно, я давно не молився. Господь має єдиний спосіб спілкуватися з тобою через твої думки. Я дуже хочу почути оці думки, розібрати їх. Про що він говорить, куди він буде направляти, розумієте? Я просто хочу зрозуміти свою місію, призначення на найближчий період, якби, наскільки це буде важливо. Як тільки я зрозумію, що там моя роль, моя місія в якомусь конкретному моменті вичерпана, я абсолютно без вагань і жалю залишу будь-яку зону відповідальності і переключусь на більш важливу, на іншу. Все.